Щодо, так би мовити, промацування реакції російської армії, ось ці рейди російських добровольців і прорив кордону, який ми спостерігали 12 березня, це теж є от таким способом подивитися, а як будуть реагувати російські регулярні війська. Ну, власне, про промовості була картинка, коли які показували РДК, Легіон Свобода Росії, коли російські збройні сили кидали важку бронетехніку і тікали від цих батальйонів. Ну, розумієте, тут в першу чергу, звичайно, мова йде про інформаційну спецоперацію. Це треба розуміти. Да? Тут ключовий інформаційний ефект. Причому він спрямований навіть не стільки всередину в Росії, тому що вони намагалися особливо це не коментувати. Дуже всіх насмішило. Путін прокоментував, слухайте, тому... Вони спочатку відреагували яким чином? Там за пару годин після цього рейду з'явилася абсолютно якась неадекватна заява там від представників ФСБ, що там знищили 6 танків, там ледь не 100 бронемашин, величезну кількість піхоти і так далі. І над цією заявою відверто зловтішалися навіть в самих російських пабліках регіональних, де ці події відбувалися, тому що там зовсім інші були настрої, не такі переможні. Потім майже добу вони особливо це не коментували на федеральних каналах. Потім Путін про це сказав, але ну подивіться, в якому форматі він сказав. Він сказав, що це типу спроба зірвати там вибори, ми там всіх їх знищили, все під контролем і так далі, але ж насправді та ситуація не під контролем. В них до сьогоднішнього дня, там, я так зрозумів, залишилися представники цих добровольчих загонів російської цієї визвольної армії, вони залишилися на території Росії, вони там переночували, вони там контролюють якусь частину території і, в принципі, поводять себе ну, достатньо так впевнено. І ну, росіянам прийдеться щось з цим робити, російській владі. Перекидати якісь війська, це насправді дуже малоімовірна історія, тому що в них на сьогоднішній день немає такої достатньої кількості вільних військ, які вони можуть туди перекинути. Ставку прийдеться робити там на Росгвардію і так далі, а от як Росгвардія воює, то це дуже добре побачили. І насправді тут ключовий момент в чому? Показати, що оці внутрішні війська, Росгвардія це внутрішні війська, хоч вони мають там і важку бронетехніку, і дуже розширений штат, і багато грошей і так далі, але показати, що вони ж створені для придушення будь-яких виступів проти режиму в першу чергу. Так от показати, що як тільки вони стикаються з більш-менш організованим спротивом, там професійним більш-менш спротивом, вони тікають в паніці, не знають, що робити. І от мені здається, в цьому контексті подібні рейди, вони ну, несуть дуже важливу таку історію, да, важливий дуже наратив, який хай потроху, але буде доходити до якоїсь частини росіян. Врешті-решт, це змусить, я думаю, навіть значну частину росіян, наприклад, там в день виборів, в дні, точніше, виборів, бо вони там вже збираються це розтягнути на пару днів, не приходити на виборчі дільниці, ну, з міркування якоїсь там безпеки. Тобто вони просто будуть боятися. І чому Путін на це звернув увагу? Тому що це на сьогоднішній день найбільша небезпека саме для російської влади. Їм ну байдуже, як там люди проголосують, вони зрозуміло намалюють те, що треба намалювати. Але для них вкрай важливо показати величезну явку, що дуже багато людей прийшли, зняти це з різних ракурсів і подати це як тотальну підтримку Путіна. А оцим можуть бути певні проблеми, тому що, ну, як ми бачимо, якщо будуть продовжуватися подібні атаки, значна частина росіян просто проігнорує необхідність приходити на виборчі дільниці, і це буде катастрофою для путінського режиму. Подати гарну картинку в них вже не вийде. До речі, про Путіна. Вчора заявив Ердоган, він сказав, що очікує його із візитом після виборів у Туреччині місцевих 31 березня. Як гадаєте, ось цей візит чекає така ж доля, як і попереднього, коли він був скасований? Як говорять, офіційно про це не заявлено, але Ердоган не захотів з Путіним зустрічатися. Ну, я думаю, що з великою ймовірністю Путін нікуди не поїде навіть після виборів. Ну, чому? Через ордер? Я думаю, що не стільки через ордер, ну, врешті-решт, він же в Туреччину вже літав навіть з ордером, да, і, в принципі, можна влаштувати там якийсь візит одноденний, оперативний, швидкий, десь там зустрітися і про щось поговорити. Тут питання в іншому. Мені здається, що Путін це, ну, по-перше, не зробить через наявність цілого комплексу внутрішніх проблем, які от зараз посилюються напередодні виборів, які ж нікуди не зникнуть після того, як цей цирк, який називається виборами, закінчиться.
Другий момент, в нього, мабуть, більше навіть зросте цей страх кудись взагалі виїжджати з Російської Федерації. Слухайте, людина реально параноїк, тобто він вважає, що на нього там полюють, його хочуть вбити і так далі. І тому, якщо візит не є принципово там таким важливим, від нього можна відмовитися. А третій ключовий момент от в чому. А для того, щоб туди летіти, треба отримати якийсь результат. Результат, який як мінімум можна буде продати внутрішньому користувачу. На сьогоднішній день жодні такі результати Ердоган Путіну гарантувати не може. Їх просто немає. Про що? Просто поговорити про те, що в нас там зростає товарообіг і так далі, так він не зростає. Він якраз падає. Да, і турецькі компанії, вони відмовляються від активної співпраці там з Росією, да, тому що вони підпадають під вторинні чи якісь там санкції, і вони не хочуть ризикувати. Тому я думаю, що Путін полетить тільки за умови, якщо щось там буде, таке, про що можна буде поговорити. До речі, я не здивуюся, якщо вже все ж таки полетить, вони такою темою зможуть зробити тему якраз перемовин з Україною. Тому що він щось дуже активно цю тему коментує останнім часом. І у цьому своєму великому інтерв'ю російські медіа, він також, по суті, говорив знову про ці перемовини, озвучував якісь там вимоги і так далі. Можливо, він спробує на цьому зробити ставку, що я, переобраний легітимний президент, в його розумінні, да, і готовий займатися миротворчими якимись справами. Для Ердогана це просто буде вигідна історія з точки зору можливого посередництва. А чому Ердоган зацікавлений у цьому посередництві? Продовжує бути зацікавлений? Дві причини, вони дуже банальні. Перша причина, це співпраця з Російською Федерацією. Він, знаєте, як в українській приказці, ласкаве теля у двох маток, да, молоко бере, так відповідно і тут. Він вже бачить, що Путін просто в такій ситуації, до речі, тут один в один дзеркальна ситуація, як з Китаєм. Знаючи, що Путін просто знаходиться в такому дуже складному становищі, вони йому викручують економічно руки, вибивають собі максимальні преференції. І Ердоган буде цю тему качати і надалі. З одного боку, десь товарообіг буде зменшуватися, на рівні приватних компаній, але на рівні співпраці там в атомній сфері, наприклад, в нафтогазовій сфері і так далі, робота буде продовжуватися, і Туреччина буде отримувати додаткові преференції від Росії. А є і друга причина, вона, мабуть, для Ердогана більш важлива. Це підкріплення в черговий раз геополітичних амбіцій Туреччини. Тобто Ердоган точно вже давно створив з Туреччини такого серйозного регіонального лідера. Це факт, можливо, це комусь не подобається, але це факт. Да? Це потужна країна, яка в регіоні має вплив на багато процесів. Але він хоче розширити цю роль, він хоче вивести Туреччину трошки на інший рівень. На рівень, коли про неї будуть говорити в контексті вирішення якихось глобальних питань, а не тільки, відповідність до того, що Туреччина там контролює доктрини Монтре, що вона контролює там протоки, і від неї залежить, як кораблі заходять чи виходять там з Чорного моря. Він хоче, щоб про неї говорили в геополітичному такому розумінні, а от посередництво між Росією і Україною – це дуже гарний шанс, тому що це на сьогоднішній день одна з ключових тем світового порядку денного, вона буде залишатися такою темою, і та країна, яка зможе прийняти в цьому активну участь, виступити зв'язуючою там ланкою між цими країнами, вона буде мати певні геополітичні дивіденди від цього. От Ердоган намагається ці дивіденди максимально застовбити за собою. Причому йому приходиться боротися по суті з країнами, які підтримують його з точки зору там релігійних чи інших якихось моментів, які також претендують на статус цього посередника. І в цьому контексті він просто намагається не втрачати принаймні цю першість, не втрачати увагу, яка до нього прикута, і максимально привертати її до себе, роблячи такі заяви, що я готовий надати місце для проведення перемовин, ми завжди були за ці перемовини і так далі. Для Росії трошки це також вигідно, в якому сенсі, що вони можуть розганяти цю свою стандартну тезу, що ми-то за перемовини, головне питання до України. Да? А де ми вже будемо там домовлятися, це питання другорядне насправді.